Рідна Україно, з Днем Незалежності. А незалежність – це відповідальність кожного з нас. В кожному кроці, в кожному рішенні, в кожній миті нашого життя. Сьогодні вітаючи вас, рідні наші глядачі, рідна моя Україна, я ще раз дякую кожному захиснику, за спинами яких ми тут. Ми живі, живемо і будемо жити.